Всім привіт! Мене звати Олеся. Я студентка Хмельницького інституту соціальних технологій «Україна». Спеціальність – психологія. З ранніх років люблю створювати щось своє. Робити аплікації, майструвати іграшки, малювати картини по номерам і прикрашати свій будинок. Щоранку, коли наступає новий день, у такий складний для нашої країни час, я завжди мрію і вірю про те, що він набагато буде кращим, спокійнішим, ніж вчорашній. Втомившись від буденних днів, стараюсь займатися улюбленою справою. Це алмазна мозаїка. Ось це мої перші роботи. 4 пори року. Для того, щоб створити таку картину, потрібно мати стандартний набір. Пакет для зберігання каміння. Різнокольорові камені окремо розфасовані та пронумеровані. Пінцет для викладання. Полотно – основа з нанесеною схемою, клейким шаром та захисною плівкою. Лоток для страз – квадратних або круглих. Спробувала створити ікони. Тайна вечеря. Ісус Христос. Богородиця Казанська. Це був мій подарунок для найрідніших людей, батьків. Після створила ще кілька нових робіт. Папушка Ара. Мудра сова, герої з мультика Губка Боб. Ще зовсім пройде мало часу, і до нас завітає Новий рік. Мені дуже подобається готуватись до цього чарівного свята. Ось такий вже різдвяний віночок та новорічну наклейку я підготую. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened. Всі свої роботи, бо кожна – то частинка моєї душі. Мене часто запитують, як тобі терпіння вистачає? Я відповідаю, це не терпіння, це любов. Кажуть, що під Новий рік можуть збуватися будь-які мрії. Я теж в це вірю і хочу, щоб настав мир нашій прекрасній ненці Україні.